У тернопільських комунальників гаряча пора. Вони прибирають місто від опалого листя. Як проходить робочий процес, бачили і наші кореспонденти. Тернопільські комунальники очищають місто від опалого листя. Відповідний наказ міське управління житлово-комунального господарства видало ще 17 жовтня. Прибирання поклали на плечі обслуговуючих підприємств. Кожне відповідає за свою територію. Аби подивитися, як Тернопіль готують до зими, їдемо на Сонячний. Тут, на вулиці Чалдаєва, знаходимо першу бригаду працівників. Чалдаєва, будинки Тернопіль. І фабрично, що то розставили, то все наша територія. Ну, в моїй бригаді зараз на даний час знаходиться 10 двірників, гарно працюють, пакуємо листя в пакети, пакети є. На день вивозимо 3 прицепи. Кипить робота і на вулиці 15 квітня. Тут листя прибирає вже інше підприємство. Окрім цієї, працівникам підпорядковані ще вулиці Лепкого та Київська. Вулиця Богдана Лепкого була почищеною вчора від листя, а вулиця 15 квітня сьогодні від 9 години ранку, і от на 12 годину фактично працівники вже впоралися з даною роботою. Це є протяжність приблизно до 700-800 квадратних метрів і шириною 10 метрів ширина. За словами Галини Гевко, в день вивозять в середньому 2 причепи листя. Усе знайдене в процесі роботи сміття збирають окремо у пакети. Загалом на прибирання вийшли 26 працівників підприємства. Люди кажуть, роботи багато, однак намагаються виконати завдання якнайкраще. До осінь листя падає не одночасно, різні дерева. І так, але загортати потрібно. Там того року було легше, тому що не було снігу. А того року зо снігом листя важко, але ми стараємося робити. Так, щоб було все чисто всюди. Ми інструментом забезпечені. Трактор біля нас завжди є, щоб відразу грузити. Та й так. Треба віддати належне, всі двірники вийшли і виконали свій обов'язок громадський, бо це громадський обов'язок, належним чином. Тому я їм хочу подякувати від свого імені, ну і якось це відзначиться відповідно преміальними, там, не значній сумі, але воно буде відзначено. До слова, якщо раніше усе зібране листя вивозили на Миколинецьке кладовище, то тепер транспортують на новий міський цвинтар та на розташований неподалік іподром. У такий спосіб комунальники утеплюють ґрунт.